Основною причиною блокування опозиції це все-таки провал питання по Києву, по виборам у Києві? Насправді, ви знаєте, якщо б говорити про блокування, її можна безкінечно блокувати, тому що стільки питань накопичилося. Але на даний момент актуальним питанням, чому опозиція заблокувала трибуну вищого законодавчого органу, це є дійсно провал питання про призначення виборів міського голови міста Києва і Київської міської ради. Ви бачили, наскільки мали можливість, напевно, спостерігати, як затягувався процес щодо початку розгляду цього питання у Верховній Раді. Була домовленість на Погоджувальній Раді про те, що це питання повинно було розглянуто до обідньої перерви ще, але, на жаль, склалося так, що, знову ж таки, партія регіонів і комуністи взяли перерву, начебто їм дуже необхідно. Хоча такої нагальної потреби в них не було. Наскільки складно в цій ситуації знайти компроміс? Адже, власне, з понеділка це питання стояло в порядку денному на четвер. Вдалося домовитись, його перенесли на вівторок, і отут знову зайшли в глухий кут, і знову немає домовленостей. Які вимоги, конкретні вимоги висовує опозиція сьогодні, як вибори в Києві і ще суміжні, які мають бути виконані ваші вимоги для того, щоб ви розблокували парламент? Треба говорити про те, що та кількість людей, яка вийшла у вівторок на вулицю Грушевського під стіни Верховної Ради, свідчить про одну важливу річ. Кияни вимагають надати їм право законно вибрати собі владу. Щоб ця влада не була спущена з банкою, щоб це була влада, якій вони будуть довіряти, від якої вони будуть вимагати виконувати ті обов'язки, бо останні події в Києві щодо природних катаклізмів засвідчили про неготовність керівництво міста Києвом виконувати на себе взяті функції і неготовність в першу чергу за них відповідати. Тому що відправлення заступника київського голови Київської МДА у відставку – це не є вирішення питання. Ви повинні це розуміти. І думаю, що всі свідомі київляни також це прекрасно розуміють. Виконання цього рішення, цих домовленостей про призначення 2 квітня голосування у парламенті було досягнуто ще останній пленарний тиждень. На жаль, повторюся, ці домовленості не витримані, тому що воно повинно було бути проголосованим і 2 червня, так як внесена постанова про порядок призначення цих виборів головою нашої фракції Віталієм Кличком рядом з іншими нашими колегами, і 2 червня повинні були відбутися вибори. Власне, уже терміни ми пройшли, тобто ми вже, зважаючи на те час, що залишився до 2 червня, ми вже не зможемо оголосити цих виборів. Який вихід ситуації пропонуєте ви, блокуючи, я розумію, що ви вже маєте кінцеву мету. Яка кінцева мета цього блокування, що ви пропонуєте, які пропозиції є у вас? На сьогоднішній день, ви правильно підкреслили, той термін, оскільки час 2 червня ми вже не можемо розглядати як термін проведення виборів у місті Києві, ми дали можливість, і зараз іде переговорний процес про визначення будь-якої іншої дати. Тобто для вас не принципова дата, для вас принципово, щоб ці вибори відбулися уже цього року? Мова йде про те, що кияни повинні реалізувати своє законне право на обрання собі влади у місті Києві, легітимної влади, влади, яка визначається народом, а не призначається по виконавчій вертикалі. Наступний раунд переговорів буде продовжено в четвер, і, власне, ви плануєте тоді знайти порозуміння і якісь рішення стосовно того, як розвиватимуться події далі в парламенті? Безумовно. Тобто на Погоджувальній Раді разом з керівниками інших фракцій, керівники опозиційних фракції будуть разом з головою Верховної Ради це питання намагатися вивести з глухого кута. Ви знову посилаєтесь на думку вулиці, на думку протестних настроїв в суспільстві. І знову ж таки, кажуть, коли не говорить парламент, коли не говорить ті, хто має говорити, говорить вулиця. Але ви знаєте, що загратися можна з вуличними протестами, адже це агресія. Події, які відбувалися під парламентом, і ті спекуляції, і, можливо, навіть і насилля, про яке зараз говорять, і закидання снігом депутатів. Тобто ми можемо дійсно розвинути агресії. Чи не підігріваємо ми такі настрої, і чи не заграємося ми з вуличними протестами? Я вам хочу сказати, ви знаєте, такий запас терпіння, який має українське суспільство, український народ, ще треба пошукати, напевно, у європейських країнах. Тому що
таким вдасться чином стримати, якщо ми вже будемо викликати агресію в суспільстві? Наші люди є дуже високоосвіченими і свідомими людьми. Люди розуміють, що так ким шляхом іти далі неможливо. Люди розуміють, що потрібно чітко визначити, скажімо, ті демократичні реалії в Україні, щоб вони були реалізовані на практиці. Ми на сьогоднішній день маємо хорошу конституцію, ми маємо законодавчі акти, які приймалися раніше, яким треба тільки єдине, щоб вони мали можливість працювати. Тому що система сьогодні ж не працює. Все в ручному керуванні. Судова система в ручному керуванні, соціальна політика взагалі в ганебному, критичному стані. Тому ті протестні настрої, вони, скажімо так, мають право на життя, і люди інакшим шляхом не бачать, яким чином висловити своє незавдоволення. Вони починають підніматися. Останні соцдослідження говорять про те, що дійсно рівень незадоволення на сьогоднішній день за останні 20 років, 21 рік уже незалежності України, він є доволі високий. Але опозиція також є неконкретною і непослідовною у своїх діях. Принаймні, була гучна така заява, що під час акції протесту під парламентом буде оголошено єдиного кандидата. Виникає питання щодо готовності опозиції до виборів у Києві, оскільки ім'я єдиного кандидата не названо. Це немає домовленості і для визначення єдиного кандидата, чи його просто не існує? Я хочу запевнити вас і телеглядачів, які дивляться телеканал «Рада», про те, що такі домовленості є однозначно. Про те, що повинен бути був оголошений кандидат, також воно би відбулося, але коли б ми розуміли, що є вже визначена дата виборів. Ми не говорили про цю особу, тому що ми не розуміємо, коли ж все-таки кияни повинні зрозуміти і готуватися до проведення виборів і очікувати кандидатуру цього єдиного кандидата. Але як тільки парламент прийме рішення про встановлення дати, коли кияни матимуть право обирати собі легітимну владу, тоді одразу ж буде визначений і оголошений кандидат на цю посаду, на посаду Київського міського голови. Тобто ви десь перестраховуєтесь саме такою ситуацією, зважаючи на той фальстарт, який буде допущений з вашим лідером, з Віталієм Кличком? Я вважаю, що це не перестрахування, я вважаю, що все повинно відповідати логічним і послідовним діям. Зараз заявляти про якісь речі, я вважаю, що суспільство наше дуже багато вже всього слухало, чуло і має дуже гіркий досвід того, що одне говорилося, а інше робилося. Тому давайте ми вже будемо мати визначену дату виборів, тоді будемо говорити про кандидата на посаду мера. Але, власне, якщо йти дійсно за логікою, ви скажете, давайте будемо дивитися на ситуацію логічно і об'єктивно. Жодна із сторін цього конфлікту не має більшості і не має можливості проголосувати за те рішення, яке принаймні пропонується. Де будете шукати? Чи буде в процесі домовленості визначатись і хто буде голосувати для того, щоб досягнути 226 голосів? Ну, принаймні, хоча б 226, щоб... Ви бачите, на сьогоднішній день партія регіонів не готова йти на такий крок, призначати вибори. Вони розуміють, що вони програють будь-якому опозиційному кандидату, який буде єдиним від опозиції. То тоді ваша пропозиція не буде підтримана, не маючи відповідної кількості голосів. Але вони розуміють, що вони бачили нашу рішучість, вони розуміли, наскільки опозиція готова йти до кінця у своїх намаганнях прийняти рішення, те, яке ми просимо, тому що це є абсолютно логічне, законне і визначене Конституцією наше прохання. Призначте, будь ласка, вибори, тому що настав час. Пройшов відповідний термін, Конституція визначає цей термін, коли мають бути призначені чергові вибори у місті Києві. Це мають бути чергові чи позачергові? Адже на сьогоднішній день мова йде про чергові вибори, оскільки... Хто це встановив, оскільки кажуть, що ситуація поза правовим полем, і навіть юристи кажуть, що для того, щоб з'ясувати цю ситуацію, потрібно дійсно рішення Конституційного суду. Наскільки доцільно... Останній раз у нас вибори були у 2007 році, якщо я не помиляюся, у місті Києві. Конституція України визначає п'ятирічний термін. Значить, складання повноважень відбулося до завершення терміну діяльності голови міського голови. Уже в 2012 році ми повинні були призначити вибори до Київської міської ради і посаду Київського міського голови. Цей термін уже, як ви правильно підкреслили, вже поза правовим полем. Тому для того, щоб регіони розуміли у місті Києві, як їм далі жити, щоб населення хоч якимось чином розуміло, що влада ця повертається обличчям до людей, вони повинні йти на якийсь компроміс. Ми чітко їм сказали вимогу. Давайте визначимося датою 2 червня. Був такий проект постанови.
Ініційований ударом. Ініційований ударом, власне, лідером фракції Віталієм Кличком. Але цей термін уже не може бути, тому що 60 днів знаходиться поза тим часом, який ми пропустили через неголосування. Добре, якщо не буде знайдено компромісного рішення, не буде знайдено виходу з цієї ситуації, ви готові йти на вибори? Безумовно, партія «Удар», депутати, члени фракції не тримаються чи за представницький мандат, чи за посаду народного депутата. Ми вже довели своїми діями у парламенті і, власне, особисте голосування, яке було нами ініційоване, і оці цілодобові чергування показали про те, що партія «Удар» є, ну, скажімо так, зовсім іншою рішучою силою на противагу партії регіонів. Тобто для вас важливий результат, а не процес? Для нас важливо те, щоб ми допомогли разом з іншими опозиційними силами в нашій країні навести порядок, навести лад, щоб люди відчули, що вони потрібні своїм представникам, що вони потрібні владі, яка на сьогоднішній день є, в даному випадку ми як представники парламентської влади, тому що та вертикаль виконавчої влади показує всіма своїми кроками, що люди їм не потрібні. Опозиція й досі узгоджує все в триєдиному форматі, тобто на трьох всі рішення приймаються саме в такому форматі. Чи як у всіх, у прийнятті всіх рішень, що висовується пропозиції і вимог, що висовується від опозиції, яку участь бере «Удар»? Адже навіть у вуличних акціях уже з'явилися сумніви щодо єдності опозиції і позиціонування «Удару» як третьої сили. Ну, я вам хочу сказати тільки кілька тез. Ми десь в своїх ідеологічних напрямках, десь, можливо, є різними зі «Свободою» і «Батьківщиною», але ми єдино виступаємо в одному фронті проти того, що такий стан речей в державі, такі так звані покращення не можуть далі відбуватися в нашій принципові державі. Питання для вас? Принципові питання – це є повалення існуючого режиму Януковича, Азарова. Ні, в принципових питаннях ви, як правило, приймаєте рішення узгоджено. Безумовно, безумовно. Ми ж не можемо говорити про порядок голосування. А тепер стосовно того, що будь-яке питання, окрім того, щоб його поставити в порядок денний, потрібно ще і думати про те, який результат буде отримано. От, зважаючи на питання про скасування пенсійної реформи, здавалось би, всі підтримували, не знайшлось аж 6 голосів. І принаймні, це якраз якби опозиція забезпечила голосування своїх представників, вистачило цих голосів. Якщо дійсно, чи не потрібно мобілізуватися якось на от такі принципові голосування? Але в цьому випадку вас підтримали комуністи. Якщо не буде такої підтримки, дійсно голосування буде шукати складно. Потрібно домовлятися. Чому не забезпечили, не мобілізували сили для такого принципового і важливого голосування? Ви знаєте, хочу наголосити тут на тому і звернути увагу, чому рішення не було прийнято. Тому що, знову ж таки, прийняття пенсійної реформи, яке відбулося в попередньому році, коли голосували за неї тоді і комуністи, воно ж не йшло на покращення, скажімо, добробуту наших людей чи наших пенсіонерів. Ну, така можливість була скасувати. На сьогоднішній день таку можливість, і говорячи про те, як партія влади говорить про свій напрямок для людей, про свої покращення, там, збільшення пенсійних надходжень, і міністр соціальної політики, який нещодавно позиціонував себе як опозиціонер. Ми знову критикуємо владу, ми повинні говорити про свої дії, аналізувати свої помилки і виправляти їх. Безумовно, будь-які речі, які здійснюються чи не доводяться. Тобто ви висновки зробили за цього голосування? Абсолютно, буде враховано? З кожного питання робиться певний висновок і аналітика для того, щоб у майбутньому такі речі не повторятися. Але не можна не говорити про ті наші кроки опонентів, а в даному випадку партія регіонів, які не йдуть на зустріч своїм же людям. Чому вони не підтримали? Вони ж могли так само зрозуміти якщо і дати баланс. Якщо говорити про ті принципові питання, які ще будуть в порядку денному, це недоторканність. Наскільки принциповим є для опозиції це питання, і як ви зможете уже свої позиції відстояти, зважаючи і на кількість голосів, і на ситуацію у парламенті? Питання недоторканності на сьогоднішній день виноситься провладною партією тільки для того, щоб вчинити якісь маніпулятивні дії. Тобто ми знову поговоримо, заявимо, і це питання погрузне в таких от проблем? Я не можу сказати, який буде розвиток подій. Поживемо, побачимо. Це питання включене до порядку денного, і ми зобов'язані будемо його розглядати.
але на той момент, як воно подається, воно не має тої ваги і не ту мету хочуть досягнути провладні фракції, ставлячи це питання до порядку денного. Тобто воно більше для популізму, для політики. Роман Чернега, представник фракції «УДАР», народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую вам за те, що завітали. Дякую.